Рятувати пораненого бійця під обстрілом – робота бойового медика. Про особливості тактичної медицини та свою особисту історію розповідає нам старший бойовий медик роти Дмитро Бондар. Як ви стали військовим медиком? З 2014 року я служив в Збройних силах України, був мобілізований, але, так скажемо, добровольцем. Пішов у саму першу хвилю. Це було 10 березня, здається, 2014 року, 95-ту бригаду. Там в мене була посада, я був кулеметником, водієм. І в ході там антитерористичної операції я був в аеропорту. Заходив в термінал, ну от на вишки мене поранили. У мене було 3 кульових поранення. Це було вже, скажімо так, ми заїжджали на вежу Донецького аеропорту. Вже це була друга моя ротація, в принципі, в Донецький аеропорт. Було 3 поранення, було дуже важко. Я взагалі не міг навіть там ні голову підняти, ні. Я просто розумію, що це такий якийсь стан, і потрібно собі надати допомогу. От саме в той момент мені дуже пощастило. З нами медика не було в той момент зі мною. І мені пощастило, що хлопці, мої побратими, мені допомогли. Відірвали там той же самий уголок профіля, там примотали до ноги, зробили перев'язку, жгут. Ну, у нас тоді турнікетів не було, у нас були жгути, і 12 годин я чекав евакуацію. Це було, ну так, не найкращий період мого життя, але потім довга реабілітація, довгі лікування. Завжди була поруч родина. Всі підтримували, і це давало знову сили, і, ну, в принципі, зараз я знову ходжу, і хто коли говорить, так ти ж ходить, не думали, не будеш, то я кажу, то я вже бігаю, я вже займаюся. Я маю групу інвалідності, і вже я розумію, що вже з кулеметом я не побігаю, але потім я, коли 24 числа у нас сталося повномасштабний напад, звичайно ж, ніхто не міг залишатися осторонь, і, звичайно, я пішов добровольцем записуватися до лав територіальної оборони. Тоді я згадав, що в мене є медична освіта, яку я десь вже давно-давно закинув, і згадав, що я ще можу рятувати якби життя. Ну і таким чином якось потихеньку я став медиком. А яка у вас медична освіта взагалі? Я фельдшер, закінчував Бердичівський медичний коледж. Це було ще в 2007 році. Після закінчення відразу також пішов на строкову службу. І я, так як людина, яка вже служила, вирішив стати медиком територіальній обороні. Зараз в мене посада старший бойовий медик роти. Чи потрібно проходити ще якусь підготовку після вашої медичної освіти для того, щоб стати військовим медиком? Звичайно. Звичайно потрібно, тому що бойова медицина, вона зовсім кардинально відрізняється. І у військовій медицині медика може, наприклад, медик не може не бути на полі бою, от зараз прямо тут, наприклад. Да? Якщо в тебе там бойового медика там 40 там, чоловік, так, і він може фізично не вспівати. Тому потрібно, щоб кожен військовослужбовець міг надати собі саме основну допомогу. Найосновніше, найбільше у нас втрат на полі бою – це від критичної кровотечі. Критична кровотеча – це, скажімо так, 60% і поранень, і смертей. Ми можемо, в принципі, при критичній кровотечі, якщо у нас є турнікети, наприклад, я взяв тренувальний, взяв такий запакований. Турнікет, він після того, коли ти ним тренуєшся, він все одно стає м'якший, і він не такий пружний, і може потім, коли там потрібний буде, може не надати допомогу, може собі не надати допомогу. Саме основне – це зупинити кровотечу. Якщо це осколок, то він задіває там і руку, і ногу. І все. Їх повинно бути
ну, мінімум 2, ну, краще 4. На кожну кінцівку повинен бути турнікет. А чи можна використовувати його знову потім, коли ви один раз вже використали? Звичайно, можна. Ну, просто ж, як я вже пояснював, вже якщо правильно він вже там накладений декілька разів, ну, можна декілька разів накладувати. Він втрачає свою чуть-чуть там пружність, може зламатися, так скажемо. Наскільки важливо взагалі мати саме якісні турнікети? Дуже важливо. Це, як я вже пояснив, це зупинка от саме критичної кровотечі. Це дуже важливо, це секунди. Десь по якійсь там літературі там кажуть, там 2 хвилини, так, ну там людини не стає, але я бачив, коли перебита артерія, і людини не ставало за 30. Секунд. Неякісний турнікет, в принципі, може коштувати життя. Це була дуже, дуже така поширена, от після 24 числа, да, після повномасштабного нападу, відразу там багато волонтерів, багато якихось там турнікетів, кожен хотів там, ну, переслати турнікети. Коли вже ми почали з ними працювати, самі вже вникати більше в це все, цю всю справу, ми зрозуміли, наскільки багато турнікетів неякісних, самопальних. Навіть от я ходив і деякий час, в мене був турнікет там також волонтерський. І потім, коли я вже почав проводити заняття там, ну, зі своїми хлопцями, я його зняв, і я зрозумів, що я не можу його накласти. Тобто він в мене був запакований, отак як, да, там все добре, я там, ну, не ліз і не ліз. Але, ну, щось мене там дьорнуло перепровірити, і я зрозумів, що це було б втрачене або моє життя, або чиєсь. Ми його викинули, в мене там навіть є така підбірка різних турнікетів в підрозділі. Волонтерських таких всяких, які ламаються, і от я іноді це все показую. Тому дуже важливо, щоб турнікет був якісний. Є турнікети, які віддаються нам там частиною, але треба, щоб у бійця було їх 2, 3, 4. От 4 ідеально, тобто на кожну кінцівку. Ну, можуть видати там, ну, 2. В недостатній кількості. Так, тобто. Для того, щоб воно було от так, як потрібно, звичайно, і волонтери також допомагають нам в цьому. Саме основне – врятувати життя. Якщо навіть немає там от у вас там турнікета, немає цього всього, да, ну, можна там, ну, хто там ремінь використовує, да, це все. Хтось шнурок просто, да, там от шнурок, вірьовки кусок. Да, це все приводить потім, можливо, навіть до ампутації, до ще більших, ну, травм, але так, якщо треба спасти людину, то треба бачити все, що там, наприклад, є під руками. Це наш турнікет. Він повинен бути завжди в такому місці, де ти можеш його дістати одною рукою. Ну, як правило, це або тут, або тут. Виглядає він отак. Це, скажімо так, звичайно, смужка з такою от штукою. Саме головне – це також, коли, наприклад, от поранення на полі бою, це контакт з бійцем. Тому що чи він може собі сам накласти, сам зробити допомогу, там, постійно з ним розмовляти. Це і психологічно йому трошки допомагає, тому що навіть якщо він от лежить, він в свідомості, ну, не факт, ну, я можу до нього не поповзти, тому що ви знаєте, ну, там, як зараз роблять і наші вороги. Вони можуть просто на одного пораненого, да, ще накласти там, ще піввідділення, як то кажуть. Тому він повинен сам собі вміти накласти допомогу. Але дуже важливо з ним розмовляти. Якщо він в собі, якщо він в нормі, це йому і психологічно допомагає, що там, ну, братику, там все нормально, ми тобі допоможемо. Щас, ти можеш, ти знаєш, де ти турнікет, ти можеш там наложити, давай, там, роби то. Давайте будемо вчитися з вами, Тетяна. Давайте, беріть його от в руки, дивіться. Ну, це наш турнікет. Пробуйте самі? Да, давайте. Давайте я вам скажу. На руку ми, коли його накладаємо, ми можемо його повністю не виймати. Коли ми накладаємо його на ногу, от тоді потрібно повністю. Це, наприклад, також стараємося, чим вище. От ложимо, пахова зона, далі. Ми його також повністю. Але це все робиться лежачи. Як я казав, це червона зона.
і людина, чим нижче ти лежиш, тим більше в тебе шансів вижити. Тому ось так і накладається на ногу. Перед тим, як його накладати, потрібно обов'язково виняти все з кишень. Всі шеврони, всі там зажигалки, цигарки, ніколи там. Ну, тому є таке невеличке правило, мало хто у нас є, наприклад, тут кармани, там стараємося все там розгрузити, і от якщо йдеш там на бій, щоб в тебе було менше, от завжди в кишенях, тому що це також час, це також секунди, які ми втрачаємо. Так, тепер складуємо, давайте. Бачите, ми вже декілька разів зробили, нам потрібно вже його випрямляти. Тут уявіть собі, він у вас знаходиться, наприклад, скажімо так, на бронежилеті десь. Ви кожною рукою повинні до нього вміти достати. Після цього, як ви його взяли, ви берете отут і все. Тепер він може накладатися на руку. Ні, це все не потрібно. Ви можете це зробити вже потім. Дивіться, ви накладаєте, але не тою стороною. Ви вже розумієте, повинні, що на себе потрібно. Це вже потрібно декілька разів треба зробити, мабуть, щоб зрозуміти. До цього ми проводимо ці заняття кожен тиждень. Так, тягнемо до себе. От так. Перекручуємо, все правильно. Все. Далі робимо оберт. Неважливо, в яку сторону? Неважливо. Боже, я не можу зробити оберт. Вистачить. Після цього заводимо його. І запускаємо сюди, обкручуємо. Знову же. Клеїмо час. Пишемо час. Правильно, коли накладений турнікет, ніколи сюди не повинні залізти, от, наприклад, два пальці. От зараз, бачите, мені тяжко, тому він, в принципі, ви його дуже правильно належали. Не помру, якщо вдруг що. Да. Окей, дякую. А скільки взагалі разів от потрібно накласти турнікет для того, щоб розуміти, для того, щоб в стресовій ситуації, коли ти там поранений, дійсно накласти його правильно? Ніхто, як то кажуть, не застрахований, для цього ми і вчимо, людей постійно вчимо. І, можливо, навіть вже тоді іноді там приходиш і вже там, ми вже там знаємо, на що воно нам вже там треба, але все одно треба, все одно ми робимо заняття, все одно ми згадуємо це все, і все одно ці ази, вони залишаються. Так? Розказуємо взагалі про всі підручні методи. І такі речі є, наприклад, навіть той же самий ремінь від автомата. Ним можна як евакуйовувати пораненого тим самим автоматом, так і прив'язувати його до ноги. Там дуже багато є різних речей, як його примотати так, щоб ти міг і евакуйовувати людину, і вона могла ще в цей момент вести якийсь вогонь. Коли потрібно, наприклад, там спасти там ногу чи руку, ми можемо просто, звісно, взяти шнурок і замотати. Да, потім, скажімо так, висока ймовірність, більша навіть половина того, що прийдеться ампутувати ту кінцівку, але нам потрібно врятувати життя. Це головне. Задача військового медика – це виграти час для того, щоб довести пораненого до… Звичайно, евакуювати. Поранений повинен сам собі, саме основне, навчити пораненого, щоб він сам міг собі надати допомогу. Потім евакуація його повна і оцей час евакуації довести його. Тому от навіть от військовій медицині, чим вона от відрізняється від звичайної медицини? В звичайній медицині ми надаємо допомогу всім. Тобто людина тяжка, легка, там поранена, ми всім повинні надати допомогу. В бойового медика є така, це, скажімо так, проблема, але таке життя. Чим тяжкіший, наприклад, хворий, потрібно в першу чергу надавати допомогу легшим пораненим, тому що вони ще можуть і вести бій. Якщо я можу почати надавати допомогу важкому, там хворому, там з пораненням голови, там шиї, і в мене стане той, який легкий був, він також стане важким. В ітогі я ні цього не спасу, ні цьому нічого не допоможу. Тому дуже важливе сортування на полі бою. Сортування кому? Це важко морально, але таке життя. Потрібно вибирати, як то кажуть, кому ти можеш першому надати допомогу і кого першу евакуювати.
Ну, скажімо так. Поранення, наприклад, там от в шию, в голову. Це дуже важкі поранення. Розумієте, що людина може не доїхати. І в цей момент, якщо я, наприклад, от допомагаю там комусь, там накладаю, там накладуючи турнікет, турнікет накладується дуже швидко. І якщо він ще, ну, в принципі, ще живий, значить це не таке вже важке поранення. Ми йому надаємо допомогу відразу теж. Ну, тому це така от є біда. Військова, ви питали, медицина і звичайна медицина. Тут потрібно вибирати. Чи повинен військовий медик взагалі вміти стріляти і тримати в руках зброю? Військовий медик – це той самий боєць. В тебе є той самий автомат, патрони, гранати. Просто в тебе ще одна є сумка, трошки більша, ніж просто до всіх тих сумок, які ще в остальних є, в тебе ще є медична сумка. Тому ти постійно не ведеш і бій, і надаєш допомогу, в принципі, тільки ну, не відразу. Твоя задача відбити противника і навчити своїх побратимів вміти собі надати допомогу. Якщо він без свідомості, звичайно, там запит до командира, питаємо командира, чи можна надати йому допомогу, і тоді вже надаємо допомогу. Військовий медик, він насамперед це бойова одиниця. Кожна людина на полі бою, вона потрібна. А як взагалі ваша сім'я поставилась до того, що ви вирішили піти вже як військовий медик, повернутися до лав Збройних сил? Ну, я не знаю. Дружині, напевно, кажеться, що це ну, типу, трошки краще, ніж кулеметник. Мене завжди сім'я підтримувала і підтримує. Після 2014-2015 році дуже був довгий період реабілітації. Це було десь 18 операцій, довгої реабілітації, довго знов вчився ходити і такі подібні речі. І тоді дуже велику роль відіграла моя дружина, моя дитина, моя родина. І це наше тилове забезпечення, це наша сім'я, це те, заради чого ми робимо все. Вони мене завжди підтримували в будь-якому випадку. Я ж папа. Чи маєте ви якісь ліки в своїй аптеці? Ну, як медик роти, в мене є ліки, але в аптечці вони не повинні бути. Було дійсно багато випадків, коли там, от, ну, там є поранення, а давай там бутрофенол, там, той вколов, і кожен хоче ну, вколоти, бо йому больно. Ну, і від цього також виходять такі випадки, не хороші, людина може ну, також померти. В аптечці не повинні бути ніякі ліки. Аптечки повинно бути все от потрібне. Турнікет, перев'язка, там, захист від пневмотораксу, ножиці, скотч або лейкопластир. На вашій практиці зараз чим найчастіше хворіють там бійці, як ви їм допомагаєте? Ну, зараз такий сезон, зараз дуже багато грипу, дуже багато застуд. Всі хворіють, тому запалення легень, там, люди живуть там, деякі в бліндажах, там, ви ж розумієте, в лісах. Не кожен там, да, живе в будинку якомусь там чи в якомусь приміщенні. Зараз головне це також це от сезонні хвороби, але ну, ми з ними справляємося, звичайно. Чи були у вас моменти, як у військового медика, коли ви там не знали, що робити? Саме тоді, коли я дістав турнікет волонтерський, який не накладався ніяк. Ну, такого, я ж кажу, що критично нічого не було, але в той момент мені було дуже незручно, тому що я проводив заняття, хотів показати. І я зрозумів, що, ну, що якби сталося так, ну, це могло б бути чиєсь життя. Це, я просто не знав, що робити в цей момент і як от відповісти. І... Чи можна якось перевірити турнікет, щоб знати, що на полі бою він дійсно виручить і спасе життя? Ну, не бажано. Якщо він є маркований, от, куплений там турнікет, не там самопальний, не, от, в принципі, на один раз тобі повинно його вистачити. Дуже гарні там турецькі, американські турнікети. Тобто, якщо це ну, фірма, нормальний бренд, то, в принципі, перевіряти не варто. Перевіряти варто ті турнікети, які ми самі там десь хтось там зробив, там, або там переслав, або
які не мають відповідного маркування, краще не всім не перевіряти, а все ж таки купувати ті, в яких ви впевнені. Так, ті, які ти розумієш, які ти знаєш, з якими ти працював. Для цього в нас є тренувальні. База, там, наприклад, якою ми там тренуємося, і ми їх там ламаємо, пробуємо, щупаємо, нас там рвуться після 10-го разу. Якщо взяти аптечку, яка була у військовослужбовця там, в 14-15 році, і там, аптечку, яку що зараз входить в аптечку зараз, це набагато більше різних речей, більше потрібніших речей. У спортсменів, наприклад, коли вони йдуть на змагання, там є якісь певні ритуали, якісь традиції, так? Чи є такі ритуали і традиції у військових перед боєм? У кожного свої. Хтось молиться, хтось співає. Мені чомусь завжди хочеться там щось собі наспівувати. Це заспокоює, це дає час на якусь думку. Хтось може молитися, і хтось там носить якийсь оберіг, хтось малюнки носить свої, там, своїх дітей, чи навіть просто волонтерські там, дітей, які там нам присилаються. Дуже, також дуже приємно. Талісмани та ритуали заспокоюють бійців перед виходом на бойове завдання. Але рятує життя медицина, якісна комплектація аптечки військового та відточення навичок надання першої допомоги.